Так виглядає подвір'я, яке близько 23-ї години поцілив ворожий снаряд. У цьому будинку мешкає Ілона разом зі своїм хлопцем. Дівчина розповідає, лягали спати, коли пролунав потужний вибух. Від пережитого пара оговтується й досі. Ми зайшли к нам в коридор, там, де нету окон. Ми сіли в обнімочку і просто потім прильот во двор. Машину забило осколками, машина взрывается, у нас выбиваются стекла, все на нас. Бежали здесь по парку, бабушки, какие-то кассеты летели, такое зарево какое-то было. Вот, тут остался папа моего молодого человека, тушить машину. Снаряд влучив поблизу господарчої споруди. Вибухова хвиля прийшлася на припарковану поруч автівку, яка вигоріла вщент. Жодне вікно в оселі не вціліло. Та попри пошкоджене майно, Ілона каже, найстрашніше – це емоції, які їм довелось пережити вночі. В моменті просто починаю дзвонити родственникам всім. Люблю, цілую, якщо вдруг що. А це подвір'я місцевого жителя Віктора. Від вибухової хвилі його автівку відкинуло на 5 метрів. Сьогодні від самого ранку чоловік збирає шматки російського снаряду. Це таке щастя прилетіло од орків. Знаю, як навіть їх назвати. Вон остатки ось от і ще. Машину ось от двинуло. Якщо б не крепкі ворота, мабуть, більше осколків полетіло. Бо ми були на кухні. У результаті нічного артобстрілу загинув 60-річний місцевий житель. Ще одна жінка 45 років дістала поранень. А за 5 годин до цього окупанти атакували у цьому ж селі дитяче кафе, яке ще донедавна виглядало так. Нині ж на цьому місці згарище. Внаслідок цього удару загинув 15-річний Дмитро. Інші діти травмувались. По задницю його не було. Просто вот так вот, у него этого всего не было. Там висело мясо, там лилась кровь, там пытались помочь все. Інші у них було поранення спини і у ногу. Наразі в обласній клінічній дитячій лікарні перебувають пацієнти віком від 11 до 17 років. Директор медзакладу Юрій Борзенко каже, частину дітей вже прооперували. У кількох пацієнтів – контузії. Двоє дітей тяжкому стані. Троє, які були у нас, акубаротравма середньої важкості і пошкодження м'яких тканин теж середня важкість. І зараз тільки що до приймального відділення звернулося ще 3 дитини без міновибухових пошкоджень з акубаротравмою. Стан середньої важкості, діти ходячі, тільки вони жаліються на те, що в них шумить в ушах та болить голова. Нагадаємо, сьогодні у селищі оголошено день жалоби. За словами старости Людмили Волик, це перший масовий обстріл Малокатеринівки за останній рік. Альона Анталуха, Владислав Киящук, новини Суспільне, Запоріжжя.